Молебен за загиблими захисниками України. Збори тероборони розпочались на Миколаївщині. Добрий день, в ефірі новини, в студії працює Олександр Гордієнко. У Миколаєві відбувся молебен за загиблими захисниками України. Службу провели священники собору Каспарівської ікони Божої Матері. Анастасія Щербініна була на роботі. Каже, з вікна побачила, що збираються на молебень і вийшла. Для мене тоді Іловайськ став черговою, але дуже болячою краплею, яка показала, що безпрецедентну підлість тих, хто на нас напав, з країни-агресора, і нескінченний біль за такі смерті наших захисників. Біля пам'ятника Небесній Сотні зібралось 15 миколаївців. Сьогодні ми прийшли вшанувати пам'ять загиблих бійців в Іловайському котлі. Подія, котра зворушнула, я вважаю, не тільки країну, а й весь світ. Священнослужителі провели молебень за загиблими воїнами. Отче наш, Син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Присутні заспівали гімн України. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання. Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Учасник бойових дій на сході України Євген Літвіненко поділився із кореспондентами Суспільного спогадами про побратимів. Події серпня 2014 року, про зелений коридор та вихід з Іловайська. Службу у Національній гвардії України Євген Літвіненко почав у 2012 році. Говорить, тоді навіть не думали, що в Україні може початись війна. Влітку 2014 року бійці підрозділу, в якому служив Євген, займали позиції в Амвросіївському районі. 24 серпня мали вийти так званим «зеленим коридором». 24 серпня покійний комбат, царство небесне, він мене якби і вберіг, бо я їхав, должен був їхати в його машині. Він був старший цієї машини бортової. Він говорить: «Єдь, шуруй в слідуючу машину, мені давай Андрюху пулеметчика». І потім, коли ми попали в засідку, то останні три машини підбивають. І там, де їхав сам комбат, того комбата потім опізнали по ДНК водителя цього зіла, тьоску мого, до сих пор він вважається безвісти, пропавший. Ну і дуже багато хлопців було теж там і ранених в цій машині. Чоловік говорить, згадувати той день важко. В Києві був парад, а в нас там був свій день не дуже добре. У мене ще якраз і в брата був в цей день народження. Він ровесник нашої рідненької України. Після того, як колону розстріляли, бійці попали в засідку. Два дні без припасів перебували у посадці. Потім їх взяли в полон. Наше начальство виходило на підконтрольну територію України і казало, що так і так, ми в кільці. Вони: «Прорвайтесь боєм». Говорю: «Боєм у нас нема чим прориватися, бо ми, це так буде братська могила». Чоловік каже, в полоні їм пропонували перейти на іншу сторону. Втім, присязі не зрадили. Євгена разом із побратимами обміняли на терористів 2 вересня 2014 року. Потім довгий курс реабілітації, у січні 2015 року чергова ротація. Події того серпня, говорить Євген, передати словами важко. В цих всіх зелених коридорах всі хлопці попадали в засідки. Це тупо був тір. Тільки ми в якості мішені. Запам'яталося на все життя і болючі такі моменти, коли і за своїх побратимів, яких вже немає, їх вже й не вернуть. Ну, це тяжко передати. Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини на Суспільному.
На Миколаївщині розпочались збори бійців територіальної оборони. З цієї нагоди в 191-му окремому батальйоні 98 бійців склали присягу на вірність українському народу. Склад батальйону укомплектований. 300 бійців збирали з 4 районів Миколаєва. Це люди віком від 20 до 60 років. Серед них є ветерани антитерористичної операції, колишні військові та ті, хто ніколи не складав присягу. 33-річний Володимир Марштуба в цивільному житті працює автослюсарем. На зборах тероборони вперше. Строкову службу не проходив, сьогодні складає присягу. Довг родині, честь. Борг батьківщині, честь, якось так. Ні, не сумнівався, хотів. Було бажання. Це для мене вперше, це для мене цікаво. Я раніше не служив свою строкову службу. Хочу спробувати. Ось я тут. Виносять столи, починається складання присяги. Вступаючи на військову службу і урочисто присягаю українському народу завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет. Серед присутніх є ті, хто після строкової служби у радянській армії вирішив скласти присягу на вірність саме українському народові. Кожен чоловік, який має захистити свою батьківщину, свою сім'ю і має право держати зброю і охороняти спокій в нашій державі. Збирати бійців тероборони почали 28 серпня. Триватимуть вони до 6 вересня. Командир 191-го окремого батальйону тероборони Дмитро Михайличенко розповідає, що очікує на військових в подальшому. Будуть проводитися заняття з вогневої підготовки, тактичної підготовки, інженерно-саперна підготовка, тактична медицина. Ну, психологи будуть працювати з нашими військовозобов'язаними. Про ситуацію з призовом резерву військовозобов'язаних по області в цілому розповідає тимчасово виконуючий обов'язки обласного комісара Віктор Мамчур. Проводяться навчальні збори і 123-ї бригади територіальної оборони. Формувач є Миколаївський обласний військовий комісар. Відповідно, сьогодні два дні ми скомплектували нашу бригаду. Ще лишилось там пару чоловік. Я думаю, що до обіду ми повністю її укомплектуємо. Бригада складається із 6 батальйонів, тобто безпосередньо формувачі є місто Миколаїв, один батальйон, місто Первомайськ, Вознесенськ, Баштанка, Вітовський і управління бригади. Сьогодні за бійцями закріпляють зброю. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. «25 нових шкільних автобусів придбали для потреб об'єднаних територіальних громад Миколаївщини. Ключі від них були вручені сьогодні представникам районних державних адміністрацій». Світлана Попович – начальниця відділу освіти Брезнегуватської районної державної адміністрації. Приїхала до Миколаєва, щоб отримати символічні ключі від нового автобусу, який відтепер возитиме місцевих школярів. «Обслуговувати буде один заклад, тому що здійснюється і буде підвіз здійснювати з одного населеного пункту до іншого. Але це не менш важливо, тому що підвозиться більше 30 чоловік щодня, плюс дошкільний навчальний заклад. Я думаю, що це також важливо». Світлана Попович каже, цей автобус не єдиний, але ті, що є у розпорядженні району, застарі, тому нового автомобіля потребували. «Це зараз актуально, тому що у нас в районі потребує заміни, тобто застаріле обладнання, 7 шкільних автобусів. Один ми вже маємо змогу замінити, залишається 6, тому працювати в цьому напрямку треба, треба і треба. Повністю задоволена новим автобусом, еталоном, я думаю, що він прослужить довго. На жаль, з нашими дорогами це під питанням, але я маю надію». Вартість одного автобусу – 1 930 000 гривень, говорить директорка департаменту освіти і науки Миколаївської обласної державної адміністрації Олена Удовиченко. «Через систему «Прозоро» на умовах співфінансування за рахунок державного бюджету, обласного бюджету та органів місцевого самоврядування. З обласного бюджету в цьому році виділено 25 мільйонів гривень для того, щоб вирішити проблему. Ще не повністю ми, на жаль, вирішимо проблему, але ця програма продовжує діяти. На сьогодні була потреба 55 транспортних одиниць для довезення дітей до місця навчання і додому». Пасажиромісткість автобусу – 26 місць. Порівняно з попередніми зразками – сучасніший та зручніший, каже водій Баштанської об'єднаної територіальної громади Михайло Ватолік. «Тепер і були жорсткі сидіння, ці м'ягенькі сидіння, що можна, не так, на такі спинки ж отклонюються, подлокотники. Тут було все жорстке на місці, а тут все зробило більш-менш.
Михайло Ватолік має досвід кермування таким автобусом. Каже, машина непогано пристосована до українських доріг і має кращі технічні показники, ніж ті, що є у наявності зараз. Проти того він зручніший. Ну і сидіння м'якше, як я вже говорив. Може, щось двигателя вже не та. Розход, там не знаю, побачимо по книжці, що нам написали по розходу. За словами директорки департаменту освіти і науки Миколаївської облдержадміністрації Олени Удовиченко, загалом на транспорт цього року держава виділила 50 мільйонів гривень. Гроші, які залишилися після цих автобусів, мають піти на закупівлю спецтранспорту для дітей з інвалідністю. Володимир Степанов, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаївщина. І поки це всі новини. Наступний випуск дивіться о 19:00.